Зазначимо поіменно організаторів та виконавців схеми рейдерського захоплення ТДВЖЛ, яким загрожує кримінальна відповідальність. Народний депутат Сергій Пашинський організатор та замовник рейдерського захоплення ТДВЖЛ, що свідчить про очевидне зловживання службовим становищем, вид кримінального покарання, позбавлення волі від 5 до 10 років. Суддя Тернопільського окружного адміністративного суду Надія Худачкевич постановила завідомо неправосудне рішення вид покаранням позбавлення волі від 5 до 8 років. Народний депутат Павло Дзюблик направив депутатське звернення до Житомирського міського управління юстиції, яке стало підставою для проведення службового розслідування та повного блокування роботи реєстраційної служби. За протиправне втручання в господарську діяльність підприємства передбачається позбавлення волі від трьох до шести років. Міністр юстиції України Павло Петренко через підконтрольного йому директора департаменту державної реєстрації мін'юсту Сергія Бенедесюка дав наказ структурним підрозділам блокувати роботу реєстраційної служби Житомирського міського управління юстиції за зловживання службовим становищем і протидію законній господарській діяльності передбачене позбавлення волі від 5 до 10 років. Начальник головного територіального управління юстиції в Житомирській області Олег Горай виконує ці завідомо злочинні накази, чим звісно зловживає службовим становищем покарання позбавлення волі від 5 до 10 років. Державний реєстратор Житомирського міського управління юстиції В'ячеслав Лоханчук виконав злочинний наказ щодо ліквідації підприємства ЖЕЛ поспіхом, видаливши його з реєстру. Покарання позбавлення волі від 5 до 10 років. Незаконно призначений директор ЗАТ Житомирські ласощі Олександр Рогаль має відповісти за незаконне заволодіння чужим майном та підробку документів. Сукупне покарання складає позбавлення волі від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Колишній же акціонер зад Житомирські ласощі Юрій Лещинський звинувачується у фіктивному підприємництві та незаконному втручанні в господарську діяльність підприємства, за що його можуть ув'язнити строком від 5 до 10 років. Тепер справа за правоохоронними органами.